Історія, яку потрібно пам'ятати. До 100-річчя проголошення державності ЗУНР в місті презентувала збірник матеріалів «Західноукраїнська Народна Республіка», епізоди історії в тестових завданнях та інтелектуальних іграх. Завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду Олександра Шевченка світ побачила книгу, у якій розкривається історія створення та боротьби ЗУНР за незалежність у зручному для шкільної програми форматі. Упорядник книжки Валерій Островський каже, видання буде помічним у першу чергу для вчителів, адже тут є чимало цікавого методичного матеріалу та різних форм його подання дітям. Тут поміщені тестові завдання, оскільки тут поміщені сценарії різних інтелектуальних заходів, таких як у форматі ігор «Що, де, коли», у форматі ігор «Брейн Ринг», найрозумніші такі інші, які є найпопулярнішими інтелектуальними іграми, а також є блок ребусів, тестових завдань, кросвордів, які вчитель може використати як на уроках з історії, так і потім у класній роботі. Згодиться вона і для підготовки до ЗНО з історії. Всі тести, запевняють упорядники книжки, є адаптованими до вимог зовнішнього незалежного оцінювання. Методистка Надвірнянського методичного центру Марія Візінська є автором більшої частини тестових завдань. Каже, окрім освітньої функції, у книжці закладена й глибока виховна мета. Саме те, що молоді люди здійснили цей листопадовий чин, це важливо для нашої юні шкільної. І вони теж можуть усвідомити, вивчаючи ці тести, питання, відповіді на них конкретні, усвідомити, що і вони можуть прилучитися до життя своєї держави і внести свою, хай незначну, лепту у її розбудову. Видання цієї збірки є результатом поєднання творчих та організаційних зусиль педагогів, методистів, науковців та державних громадських структур. Серед них група громадських діячів «Перший рукопис», обласний інститут післядипломної педагогічної освіти та регіональний центр оцінювання якості освіти. І головне, книгу поширюватимуть абсолютно безкоштовно. Гарна, добра книжка, і ми видали її невеличким тиражем. А тепер, якщо вона цікава, як і всі інші книжки, які видає «Перший рукопис», представників влади, міністерств, адміністрацій можуть, ми їм готові безкоштовно передати всі права на випуск цієї книжки і поширення всіх навчальних закладів України. Наразі книга видана тиражем у 300 примірників. Вона розповсюджуватиметься школами Прикарпаття для апробації вчителями. А в подальшому автори планують поширювати її і в інших областях України. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.